Вітаю в ефірі програма «Виборчий округ. Співбесіда». Я її ведуча Вікторія Пожар. Це новий проект суспільного мовлення України. Напередодні позачергових виборів до Верховної Ради ми знайомимо глядачів із претендентами у народні депутати. Паралельно наша програма транслюється в ефірі Українського радіо «Рось» та в офіційній групі «UA Черкаси» у Фейсбуці. В 7 виборчих округах Черкащини зареєстровані 112 кандидатів. Ми надаємо кожному рівні умови і однакову кількість часу, аби вони розповіли, яку мають програму, що знають про свій округ та чому мають представляти область у Верховній Раді. Провести співбесіду для майбутніх нардепів нам допоможуть експерти в студії. Сьогодні це омбудсмен у Черкаській області у громадській мережі «Опора» Тарас Щербатюк. Та викладачка політології у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького Олександра Дем'яненко. На початку програми нагадаємо глядачам виборчу систему в Україні. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Сьогодні ми надаємо слово кандидатам від 200-го виборчого округу. За даними ЦВК, тут балотуються 8 претендентів. Перш ніж почати співбесіду з ними, короткі відомості про округ. Одномандатний виборчий округ 200 – центр місто Умань. Межі – Умань, Монастирищенський, Уманський, Христинівський райони. Частина Тальнівського району. Орієнтовна кількість виборців – 147 977. Отже, перший кандидат від 200-го округу – це Олег Баштан. Дивимося його візитівку. Баштан Олег Васильович. Народився 26 лютого 1966 року в місті Умань Черкаської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор ТОВ «Тайм Еко». Безпартійний. Проживає в місті Христинівка Христинівського району Черкаської області. Судимість відсутня. Самовисування. Кандидат не зміг прийти до нашої студії, отож дивимося візитівку наступної кандидатки по 200-му округу – це Олена Воронцова. Воронцова Олена Володимирівна. Народилася 26 грудня 1981 року в місті Кіровоград, нині Кропивницький. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Адвокат, безпартійна, проживає в місті Київ. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Продовжуємо знайомитися із кандидатами від 200-го округу. Це програма «Виборчий округ. Співбесіда». Чекаємо наступного претендента. Наступний кандидат до Верховної Ради України від виборчого округу номер 200 – це Олександр Головко. Отож, дивимося візитівку кандидата. Головко Олександр Анатолійович. Народився 15 листопада 1966 року в місті Умань Черкаської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор ТОВ «Вуглетрейд Захід». Безпартійний. Проживає в місті Умань Черкаської області. Судимість відсутня. Самовисування.
Вітаю вас у студії. Маєте одну хвилину на коротку самопрезентацію. Починайте. На власному прикладі хотів би довести, що таке нові обличчя в політиці. Це не зміна одної маски, говорящої голови олігарха на іншу, а це нові люди, люди від землі, люди з окопів, люди з вулиць. Тільки такі люди можуть представляти вас у Верховній Раді. Тільки ці люди знають, що вам треба, що ви сьогодні їли і які у вас потреби. Олігархи хай будуть представлені олігархами, але відповідно до їхньої кількості на душу населення. Тому там має бути один олігарх на всю Верховну Раду. Всі останні мають представляти людей і бути людьми з народу. Більше додати вам мені нема чого. Дякуємо. Переходимо до аналізу вашої передвиборчої програми. Назвіть топ-5 тез. Це всі мої передвиборчі пункти, вони всі є. Їх якраз 5 топ-тез. Саме перше – це створення реальної системи народовладдя в державі. Вона включає в себе закони про імпічмент, про відклик депутата, про звітність депутата і так далі. Без вирішення цієї проблеми ніякі інші проблеми ми не вирішимо. Ні поборемо ні корупцію, не витягнемо ні армію, нічого. Тому що, приходячи до влади, олігархи очолюють корупцію, і боротися з нею вони створюють тільки видимість боротьби. І не будуть вони з нею боротися. Третій пункт – створення реальної професійної армії. Я сам воював, знаю всі проблеми армії. Вони мені відомі не з доповідей і так далі, а саме з фронту я знаю, що там треба. Тому тут у мене дуже багато є питань до цього. Освіта. Освіта. Наше майбутнє – це наші діти. І я звертався на округу до вчителів, благав їх не кидати роботу, не їхати нікуди, потерпіти. Коли ми прийдемо до влади, кому-кому, а викладачам, вчителям, ми віддамо всі почесті, які мали бути їм заслужено віддані ще раніше. Олександре, ваш час вичерпано. Переходимо до запитання експертів. Будь ласка. Тараса. У мене питання по четвертому пункту вашої програми стосовно впровадження системи патріотичного виховання в навчальних закладах. Скажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день ви вже зробили в цьому напрямку і більш конкретизуєте, що хочете зробити? Так, я на сьогоднішній день був в усіх школах мого округу, переговорив з вчителями, мої думки всі поділяють, що треба запрошувати воїнів, атошників, щоб вони розповідали молоді, як треба готуватися до захисту батьківщини. Ну і вчителі. Вчителі мають нести добре дітям. І наша задача – створити їм такі умови, щоб вони відповідали тому високому рівню, який вони мають мати. Бо в теперішній час дітки, вони такі розумні, продвинуті, що вчителям дуже тяжко. Маючи таку низьку зарплату, вони не можуть собі дозволити ні інтернет, ні якісь гаджети. Тому треба з цим боротися, дати їм достойну зарплату, стимулювати їх до саморозвитку. Перепрошую, час на вашу відповідь уже вичерпано. Олександре, ваше запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, у вашій передвиборчій програмі номер один – це створення реальної системи народовладдя. Так. Тому в цьому контексті два питання. По-перше, ваше ставлення до референдумів, публічних консультацій, і громадських слухань та інших інструментів залучення громадян до прийняття рішень. І, по-друге, чи не здається вам, що цей пункт дуже подібний до положень передвиборчої програми діючого президента? Наскільки ви розділяєте ці цінності, які несе на сьогодні перша особа нашої держави? Зрозумів. Дякую за питання. Так. Моє відношення позитивне. Це є справжнє народовладдя, коли питання території чи всієї держави вирішує все населення. Так що всі питання мають бути виключаючи військові. Я вважаю, що військові питання виносити на референдум не можна.
Це перше. І цей пункт, він є, я думаю, в усіх програмах. І був він, я думаю, і 27 років назад. От хто його виконає, той буде, ну, той мав право сказати, що це його пункт. Побачимо, як я його виконаю. Переходимо до наступних запитань. Зараз пропоную висловити вам свою думку щодо одного із 10 всеукраїнських викликів. Нині на екрані з'являться цифри. Обирайте, будь ласка, одну і подивимося, що давайте там зашифровано. Сьомий. Цифра номер 7. Зараз ми побачимо, який всеукраїнський виклик криється під цією цифрою. Добре, давайте. Отож, увага, це пенсії. Угу. Ну, ви знаєте, що кількість пенсіонерів зростає. Нагрузка на бюджет дуже велика, тому пенсійна реформа, треба переводити пенсії на страхові виплати. Тобто, консолідуючи, держава не може брати на себе виплати повністю всіх пенсій. Треба створювати фонди пенсійні, недержавні і так інше. Тому що чим далі, тим більше буде пенсіонерів, і нам буде все чаще і чаще їм забезпечити якісь рівень життя. Все, що можна сказати, усі теми. Далі, за регламентом нашої програми, короткі бліц-запитання. Їх буде Давай. Всього 5. Відповідь має бути короткою. Одне-два слова. Добре. На це маємо одну хвилину часу. Угу. Отож, кількість виборчих дільниць на вашому окрузі? 173. 172. Найбільший населений пункт в Уманському районі? Владижинка. Це село Родниківка. Ага. Яка кількість населення в Монастирищі? Населення самого Монастирища не скажу, але весь район 18 тисяч жителів. Пам'ятник якому історичному діячеві стоїть на в'їзді у Христинівку? Гоньки. Так. Відстань від Черкас до Тальнівського району? До Тальнівського 140 кілометрів, 135. 141 кілометр. Переходимо до запитань від жителів округу. Нині на екрані з'явиться 6 цифр. Обирайте, будь ласка, одну. Давайте п'ятий хай. Цифра номер 5. Слухаємо запитання від виборця. Де ви бачите в Умані, щоб нормально хоч один завод працював? Такого немає. Немає. От. Так що всі от, депутати, керівники фракції говорять про те, щоб там, промисловість, економіку піднімати, от, на цього щось не робиться. Так, чуть-чуть, поверхово. Отож, що ви думаєте про розвиток підприємств в місті Умань та в Уманському районі? За радянських часів Умань був потужним промисловим центром. Там працювало більше десятка потужних підприємств. Зараз не працює жодне. Перевели всі підприємства під бази, торгують непотрібом, і це неправильне рішення. І я вважаю, що замість того, щоб будувати фонтани і набережні, треба було збудувати дороги і заводи. Все, що можу сказати. Ви ще можете щось додати, маєте півтори хвилини часу. Додати? Я ж кажу, що вчителі, викладачі звертаюся до вас, щоб ви виконували свої функції далі, терпіли це знущання. Коли ми прийдемо, ми вас не забудемо. Селяни, село – це те місце, де нація держиться за землю, саме цим місцем. І якщо відрубаються ці корні, знищать село, наша нація втратить свою ідентичність. Ну, тому що з села йдуть всі культурні надбання, звичаї, пісні, все це село. Якщо відрубають корінь, яким ми держимося за нашу землю, нам прийдеться брати торби і йти по світу. Тому до селян теж звертаюся. Не віддавайте свою землю ні в оренду, нічого. Навчіться з неї жити, заробляти. Це сама основна функція. Це те, навколо чого держалася ця країна всі віки. Село.
багаті селяни – це основа нашої держави. На цьому час співбесіди сплив. Я нагадую, що це був кандидат, що балотується по округу номер 200 Олександр Головко. А ми дивимося візитівку наступної кандидатки. Це Ірина Кошель. Будь ласка. Кошель Ірина Сергіївна народилася 18 квітня 1984 року в місті Суми, громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України, освіта вища. Директорка ТОВ «Ірвіс Україна», фізична особа-підприємець, безпартійна. Проживає в місті Київ. Судимість відсутня, самовисування. Кандидатка по округу номер 200 не прийшла у студію, отож чекаємо на наступного кандидата у програмі «Виборчий округ співбесіда». Наступний кандидат, що балотується до Верховної Ради по виборчому округу номер 200, це Сергій Махиня. Дивимося його візитівку. Махиня Сергій Петрович народився 2 липня 1976 року в селі Кобиляки Звенигородського району Черкаської області, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор Христинівського відділення Приватбанку, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Черкащани». Проживає у селі Шукайвода Христинівського району Черкаської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія Всеукраїнське об'єднання «Черкащани». Вітаю вас у студії. Маєте 1 хвилину часу на коротку самопрезентацію. Поясніть, чому ви йдете у народні депутати. Вітаю, студія. Вітаю, дорогі телеглядачі. Вітаю всіх жителів виборчого округу 200. Я Махиня Сергій Петрович, іду народний депутат від цього округу. Висуває мене політична партія Всеукраїнське об'єднання «Черкащани». До речі, я її очолюю в Христинівському районі. На сьогодні сталося так, що люди розвірилися в політиканах, які довели нашу країну до війни. Під час війни щось людей направити на правильні думки дуже тяжко. На сьогоднішній день занепад іде в багатьох галузях, з якими багато визовів, з якими треба боротися. Про себе освіта в мене вища. На цьому ваш час вичерпано. Ми переходимо до аналізу вашої передвиборчої програми. Назвіть, будь ласка, топ-5 основних тез. На це маєте 1,5 хвилини. В мене їх 8. Я думаю, вже я на кожній зупинюся. Саме перше, що в Україні вже зараз має бути, це обмеження розриву між мінімальною і максимальною заробітною платою. Ми добре всі знаємо, зарплата за один день – 1 мільйон, і зарплата за місяць – мінімальна 3,5 тисячі гривень. Впровадження європейських стандартів життя. Це і наука, це і медицина, це і дороги, це і зарплати, це все. Запровадження захисту по захисту вітчизняних виробників. Забезпечення соціального захисту для учасників АТО та збереження пільг учасникам бойових дій, інвалідам, ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Прийняття програм кредитування, будівництва житла для молоді. Будучи в банку, я з 2005 року, до 2008 року було кредитування. Ну, в нас в Христинському районі, як молоді, не було надано кредитів. На сьогоднішній день ця програма стоїть. Хоч і в Христинському районі у нас прийнята програма кредитування молоді, але вона зараз не діє, тому що коштів на це немає. Працевлаштування молоді гарантовано забезпечення першим робочим місцем. Це теж необхідно, тому що сьогодні молодь закінчила вищий навчальний заклад і вона виїжджає за кордон, а нам працювати нема з ким. І підтримка популяризації здорового способу життя українців. Сам займаюся спортом і всіх до цього спонукаємо. Надаємо слово експертам. Вони мають поставити по 1 запитанню щодо вашої програми. Будь ласка, Олександро.
Сергію Петровичу, у вашій передвиборчій програмі, яка на сайті ЦВК розміщена, вказано те, що ви готові підтримувати реформу місцевого самоврядування. В цьому контексті питання, як ви ставитесь до реформи з децентралізації влади і яка ситуація з утворенням об'єднаних територіальних громад у вашому окрузі? У нас в окрузі одна територіальна громада, це Паланська, наскільки я пам'ятаю. В нас зараз іде обговорення, я думаю, що на осінь будуть вибори. Ми працюємо над тим, щоб зробити одну громаду в межах Христинівського району. Це буде, я цю думку відстоюю і всім говорю, що тільки так ми можемо зберегти район і разом відбудувати цей район. Але округ великий, а громада лише одна. І 5 років вже реформа триває. Тут, чому так? Якщо в Христинівському районі вдасться зробити одну громаду в межах Христинівського району, мені здається, що надалі Монастирище наше немає ні одного громади. І є громада в Умані, там Умань – город дуже великий. Тут, можливо, 2 громади. Це моє таке бачення. Дякую. Тарасе, ваше запитання. У мене також питання стосовно вашої передвиборчої програми. Не цілком зрозумів пункт провадження соціального захисту для учасників АТО та збереження пільг учасникам воєн. Що ви маєте на увазі? Зараз військові, приходячи з війни, з окопів, вони стикаються з такими проблемами, де не повинні зовсім стикатися. Навіть деякі нечесні перевізники – це елементарне. Просто відмовляються перевозити безкоштовно. Це ганебне явище, треба, щоб його не було і не допускати цього. Це однозначно. Соціальний захист воїна АТО, він повинен знати, що він захищав цю країну і про них дбають і хочуть допомогти. І на сьогоднішній день, якщо воїн АТО прийшов, в мене брат теж був воїном АТО, він зараз є, він тим більше військовий. Він прийшов, я його зустрічав, коли він в 2014 році якраз, він прийшов, я бачив на свої очі, коли людина 2 тижні просто не в цьому часі. Переходимо до наступних запитань. Будь ласка, слідкуйте за часом. Нині пропоную вам висловити свою думку щодо одного із 10 всеукраїнських викликів. Нині на екрані з'являться 10 цифр. Будь ласка, обирайте. Давайте третій. Ви обрали цифру номер 3. Нині подивимося, що криється за цією цифрою. Прошу режисерів показати питання. Отже, це освіта. Що ви думаєте про реформу освіти в Україні? Зараз реформа освіти дуже... коли закриваються школи, я не можу сказати, що це реформа освіти дуже вдала. Закриття шкіл – це ідемо ми в нікуди. Немає освіти, нема майбутнього в Україні. Я тільки за те, щоб зберегти ці школи. Якщо там неможливо, вже є такі от села, які вони вимерли, там школи, понятно, що не буде. Значить, зробити автобуси, які могли, є опорні школи. До речі, в Христинівському районі ми зробили вже і проголосували по нашому району розвиток освіти і от підвели під закон, під реформування. Ми не чекаємо там 2020 року, а ми вже зараз вже це все зробили. І надалі йдуть консультації, тому що далі ми будемо голосувати вже за цю реформу. Маєте ще хвилину часу, можете щось додати? На сьогоднішній день потрібно для того, щоб держава розвивалася і не їздити до міжнародних валютних фондів, не просити гроші, зараз... Фахівці підсчитали, що 2 бюджети України зараз під матрасами в людей. Люди бояться, вони не довіряють банківській системі. Ці гроші потрібно направити на те, щоб працювала наша економіка. Це люди, якщо відновити довіру людей, люди понесуть ці гроші і будуть під ті відсотки, не такі, як Міжнародний валютний фонд, а будуть хороші відсотки і стабільно, якщо буде банк надавати ці відсотки, кожен місяць сплачувати, люди вернуться і економіка запрацює.
Далі за регламентом програми. Короткий бліц запитання, їх буде 5. Відповідь – одне-два слова. Отож, починаємо. Орієнтовна кількість виборців на вашому окрузі? 149 208 осіб. Поштовий індекс Умані? 20 тисяч. 2300. Яка відстань від Черкас до Монастирища? 250 кілометрів. Так, хто заснував парк Софіївка? Граф Потоцький. Яка назва штучного ставу в Умані? Осташівка. Правильно. Переходимо до запитань від жителів округу. Зараз на екрані з'явиться 6 цифр, за ними криються запитання від виборців. Отож, пообирайте. Давайте шосте. Ви обрали цифру номер 6. Я попрошу режисерів вивести відео запитання від жителя округу. Ну, перш за все, в мене запитання до кандидатів у депутати, у народні депутати України. Яким буде пріоритетним завданням, що вони в першу чергу зроблять для Уманщини, ну і села Родниківки, зокрема? Дякую за запитання. Маєте 2 хвилини на відповідь. Да. Ну, саме перше, по нашому округу треба вирішити, як ми будемо йти далі. Якщо це Умань, якщо це туристичне місто, нам треба визначитися, якщо це туристичне місто, нам потрібно напрямок туристичне місто працювати. Якщо це Христинівка, якщо це тут промисловість, чи спальний район міста, чи Родниківка, це спальний район міста, це теж цей напрямок, у всьому напрямку треба працювати. Якщо це Монастирище, це там розвинута промисловість зараз. Якщо це промисловість, значить розвивати Монастирище і промисловість. У нас одна з проблем на окрузі – це залізна дорога. Зараз йде скорочення по Христинівці, це дуже відчувається, тому що я є депутатом Христинівської ради і в бюджетній комісії. Запитання було по округу в Умані, іменно по селі Родниківка, зокрема. Да. Ну, якщо ми визначимо напрямки, ми тоді вже можемо дивитися, як далі рухатися. Тому що, якщо там у Родниківці зараз розвивати промисловість, це зовсім в другому, село буде в другому напрямку. Якщо це буде розбудова там, ну, спальний район Умані, це зовсім буде друге. Це треба вирішувати, я думаю, з людьми, що вони захочуть, отак в такому напрямку, так зразу сказати. Там в них є підприємство державне, я точно знаю. Я там колись був на практиці, тому що я закінчував Уманський сільхозакадемію. Там непогане підприємство. Один із напрямків – там сільське господарство вже. Там можна розвивати. А надалі будемо вирішувати разом вже. На цьому співбесіду завершено. Я нагадаю, що це був кандидат, що балотується по округу номер 200. Сергій Махиня. Переходимо до візитівки наступного кандидата. Це Олег Поліщук. Поліщук Олег Миколаєвич народився 26 травня 1973 року в місті Тальне Черкаської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор ТОВ «Христинівка продтовари». Член політичної партії «Сила і честь». Проживає в місті Христинівка Черкаської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Це була візитівка кандидата по виборчому округу номер 200 Олега Поліщука. Він не з'явився до нашої студії, отож дивимося візитівку наступного кандидата – це Валентин Сінозацький. Сінозацький Валентин Іванович народився 30 березня 1967 року в місті Київ, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України, освіти вища. Директор ТОВ «Житло-сервіс Плюс», безпартійний, проживає в місті Київ, судимість відсутня, самовисування. Кандидат Валентин Сінозацький не з'явився до нашої студії, отож знайомимося із відеовізитівкою наступного кандидата, що балотується по округу номер 200, це Антон Яценко. Яценко Антон Володимирович народився 13 липня 1977 року в місті Київ, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України, освіта вища.
Народний депутат України, безпартійний, проживає в місті Київ, судимість відсутня. Самовисування. Кандидат Антон Яценко також не прийшов до нашої студії. І це був останній випуск програми «Виборчий округ. Співбесіда». Ми ознайомились із кандидатами, що балотуються до Верховної Ради України на Черкащині. Спецвипуск програми «Тема дня» дивіться у день парламентських виборів 21 липня о 19:20. До зустрічі на UA Черкаси.